Від 12 до 18 років позбавлення волі. Такі терміни Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону призначив 4 кримським татарам, яких визнали винними у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії, нібито через причетність до Хізбут Тахрір. Ельдару Кантімірову призначили 12 років, Руслану Нагаєву – 13, Ленуру Халілову та Руслану Місутову – по 18 років колонії суворого режиму. Вирок політв'язні зустріли з посмішкою. За словами захисників, російський суд навіть не взяв до уваги їх доводи про невинуватість кримських татар. К сожалению, большому, суд не услышал наши доводы, не принял во внимание доказательства наши, не принял за основу те факты, которые подтверждают невиновность наших подзащитных. К большому сожалению, все это прошло мимо ушей судей. Однако наши подзащитные не сдаются, они готовы дальше бороться. Бранців затримали в Алушті влітку 2019 року після масових облав окупаційних силовиків. Згодом їх вивезли з території Криму до Ростовського СІЗО. Розгляд справи тривав впродовж 14 місяців. На кожне засідання приїздили рідні політв'язнів. За їх словами, обвинувачення не представило жодного істотного доказу про вини їх близьких. Кажуть, звинувачення побудоване на фантазіях слідчого, на брехливих показах так званих таємних свідків та висновках експертів, залученных ФСБ. Не было никаких фактов применения насилия, либо призыва к применению насилия. Были исключительно чтение книг, разговоры об исламе, разговоры о текущем положении дел в нашем народе, о политической ситуации. То есть мы считаем, что вот данное дело, как и остальные другие подобные дела, исключительно преследование по религиозному и национальному признаку. Щоб підтримати бранців, з Криму до Ростова-на-Дону приїхали близько 150 кримських татар. Серед них родичі, знайомі підсудних та просто небайдужі люди. Вбрані в білі накидки з написами «Стоп репресіям», «Кримські татари не терористи», «Іслам проти тероризму» очікували біля будівлі суду. Наш народ угнетается и истребляется путем репрессий судилищами, которые происходят над нашими народами. В нашем народе никогда не было терроризма, его и никогда не будет. Все эти обвинения ложные. И мы никогда не поверим в то, что наши дети являются террористами. И мы будем защищать их и проявлять с ними солидарность, и показывать всему миру, что наш народ, крымские татары, это мирный народ. Он никогда такими вещами не занимался, как терроризм и тому подобное. Сажают людей несправедливо за их мнение, что они говорят, что ислам спасет мир. Теперь задается вопрос, кто является террористом. Если дети остаются без отцов, если жены их не остаются сами смотреть семью, постоянно плакать, ждать десятилетиями своих мужей. Я очень горжусь своим народом, что он не бросает в трудную минуту свой джимат, да, своих, как говорится, крымских татар. На оголошення вироку змогли потрапити лише 4 родичів та 2 кореспондентів. Діти політв'язнів змогли привітатися з батьками, коли їх підвозили у автозаках. Салам алейкум! Через скупчення людей до будівлі підігнали бійців Росгвардії. За словами присутніх, усі засуджені були керівниками та членами мусульманських релігійних організацій Алушти та навколишніх сіл. Вони проводили релігійні обряди та свята. Именно проведение праздников, проведение обрядов поклонения стало именно причиной возбуждения против этих людей уголовного производства. Что очередной раз подтверждает то, что сегодня борются не с терроризмом, что борются не с преступлениями фактическими, которых нету в Крыму, а именно с исламом, с ценностями, с историей, с культурой нашего народа. И это было сказано сотрудниками Федеральной службы безопасности. Это то, о чем мы говорим уже давно, что борьба идет против нашего народа и его ценностей.
Засудженому Ельдару Кантімірову 41 рік, іншим під 60. Після винесення вироку родичі засуджених розгорнули плакати з фотографіями рідних та написами «Саджати за релігію – це репресії». Троє з засуджених не змогли висловитися з останнім словом, оскільки хотіли говорити рідною кримсько-татарською мовою. Свою думку про звинувачення зміг висловити лише Руслан Нагаєв, який від початку засідання не відмовлявся говорити російською. Присутні звернулися до Всевишнього з молитвою про якнайшвидше звільнення. Tez vaqt içinde o zulümden kurtulup, sağlık, selametlikten, bala çakasından, ana babasından, cemaatinden görüşmeye sen nasip eyle, yardımcı ol ya Rabbi. Amin. Адвокати упродовж 10 днів оскаржуватимуть цей вирок. Кажуть, хоч і не мають надії на зміну вироку Верховним судом Росії, але цю процедуру треба пройти для подання скарги до міжнародних судів. Де вулиця, де річка, зрозуміти складно. Після вже другої за кілька останніх днів зливи під воду знову пішла окупована Керч. Італійську Венецію нагадують вулиці середмістя. Найкмітливіші пересіли з автівок на інший транспорт. Цей чоловік прямує вулицею Козлова, ймовірно, на закупи до центрального ринку. Там, щоправда, усе зачинено. Базар, що межує з річкою Міль, як Чесмі, вже третє цього літа зазнає збитків. Крамниці зачинені, а їх власники у розпачі. Воды выше колена. Везде причем. Затоплений оптовий ринок, а також вулицю Самойленка, частину вулиці Кірова та район АТС. Вода піднімається на перехресті Самойленка і Карла Маркса. Затопленими виявилися ті райони міста, де знаходяться ключові транспортні розв'язки. На узбіччях чатують окупаційні поліціянти, а людей, які марно чекають громадський транспорт, нібито підбирають вантажівки Росгвардії. Хоча щастить далеко не всім. Приватний сектор в районі першої лікарні та четвертої школи підтоплено вже вкотре. Кілька припаркованих автівок сховались у воді ледь не по вікна. Вот Женя Дудник, улица, только очухались, вторая. Вот все залито наглухо. Вот это Чернышевского вся. Частые дома подтоплены. Не ліпше становище і в багатоповерхівках. Під'їзди багатьох будинків перетворилися на водоспади, а місцеві жителі обурюються бездіяльності окупаційної влади. Дышать в подъезде невозможно, в квартире дышать невозможно, комары, мухи, вонь стоит несусветная. Более того, на поверхности у нас плавают трупы мертвых животных, кошки, крысы. Никого это не интересует. Вся эта зараза, всем этим дышим. Мы оплачиваем услуги. С услуг этих мы практически ничего не получаем. Зачем нам бесполезная администрация? Сидит на наших шеях. Без світла залишилось більше 2000 абонентів. Через підтоплення трансформаторних підстанцій знеструмлено торговельний порт, центральний ринок та консервний завод. Лікарні працюють від генераторів. Цією вулицею ще 2 місяці тому плавав Сергій Аксьонов. Цього разу окупаційний голова Криму без човна, але в гумових чоботах долає водні перешкоди, щоб заслухати доповідь окупаційного голови Керчі Святослава Брусакова. Пообіцяли хутко побороти наслідки стихії, а Аксьонов розпорядився відправити на допомогу керчанам екскаватор, кілька самоскидів та іншу техніку. Канада підтвердила участь у Кримській платформі. Про це розповів посол України в Канаді Андрій Шевченко. У вересні там мають відбутися дочасні парламентські вибори. І через це присутність високопоставлених канадських політиків на саміті була під питанням. Канаді під час виборчої кампанії заборонена участь політиків, які балотуються у міжнародних заходах. Але з'явилося офіційне підтвердження, що від Канади буде високе представництво.
Канада направляє до нас спікера Сенату Джорджа Ф'юрі. Під час виборчої кампанії та до формування нового уряду це найвища політична посада в країні. Дякуємо за високий рівень і за реальну недекоративну підтримку нашої боротьби. Відкриття саміту Кримської платформи відбудеться в Києві 23 серпня. Про участь в ньому вже заявили 42 країни. Вони зберуться в Україні для того, щоб підписати декларацію про спільні домовленості та наміри по деокупації Кримського півострова. Минулого тижня МЗС України запустило офіційний сайт платформи. Там можна буде дізнатися найактуальнішу інформацію про Кримську платформу, яка постійно оновлюватиметься. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політики невизнання, санкції, безпека, захист прав людини, екологічні та економічні наслідки російської окупації Криму. Згодом з'являться версії іншими мовами. Портал має кілька розділів: Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи. Окупанти відкривали вогонь біля 3 населених пунктів Східного фронту. В лавах українського війська без втрат, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Уперше за довгий час окупанти не відкривали вогонь з артилерії. Натомість гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог відкривав вогонь по позиціях оборонців Катеринівки, Золотого 4 та Світлодарська. На обстріли противника наші військові відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 16 серпня порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. На Херсонщині контррозвідники СБУ викрили агента російської воєнної розвідки. Той чинив підривну діяльність на догоду російського ГРУ і, як повідомили в СБУ, на співпрацю погодився з ідеологічних міркувань. За завданням московських кураторів він збирав відомості про схему охорони та облаштування стратегічного об'єкту критичної інфраструктури Херсонщини, ідентифікував представників спеціальних служб України та передавав дані про тих, хто потенційно може бути завербований окупантами. Всю інформацію агент передавав до російських спецслужб прихованими каналами зв'язку. Їх вилучили під час обшуку в оселі затриманого. Також знайшли листування з інструкціями, зброю з набоями та вибухівку. Йому повідомлено про підозру у державній зраді та взято під арешт. Президент Афганістану Ашраф Гані через гучномовець дає останні настанови представникам сил безпеки. Після цього він утік з країни. Контроль над столицею Кабулом у неділю захопило угрупування «Талібан», що вважається терористичним у багатьох країнах. Бойовики вже влаштувалися у президентському палаці і оголосили, що війна в країні завершилася. Перемогу святкують серед розкошів палацу. Таліби кажуть, що перехідного уряду не буде, оскільки вони планують повністю захопити владу і оголосити Афганістан Ісламським Еміратом. Вдень в неділю на вулицях Кабула боїв не було. Вже 2 дні міста в заторах. Безліч автівок прямують на виїзд з країни. Багато крамниць зачинені. При цьому, як повідомив місцевий телеканал, були чутні численні вибухи і постріли в районі аеропорту. Там в надії покинути країну зібралися сотні людей. Вони наздоганяють американський військовий літак, а деякі відчайдухи чіпляються за нього. Дехто зривався з літака вже в польоті. Щонайменше 5 людей загинули ще на литовищі Кабула. Один зі свідків сказав, що бачив, як тіла 5 людей несли до транспортного засобу. Інший свідок сказав, що не зрозуміло, чи жертви були вбиті вогнепальною зброєю, чи у тисняві. Декому вдалося втекти. Це столиця Індії Делі. Сюди прилетіла група афганців. Не можу повірити, що світова спільнота кинула Афганістан. Наших друзів уб'ють, Талібан нас уб'є. У наших жінок більше не буде прав. От і все.
Талібан правив Афганістаном з 1996 по 2001 рік. Новий активний наступ бойовики почали у квітні після того, як США та їх союзники оголосили про виведення військ з країни. 15 серпня вони повернули собі владу. Прем'єр-міністр Канади оголосив, що засуджує насильство в Афганістані. Його країна почала евакуювати афганців, які допомагали канадській військовій місії ще 4 серпня. Загалом до Канади хочуть перевезти понад 20 тисяч афганців, включаючи лідерів жіночих організацій, правозахисників та репортерів. Почали евакуацію також посольства США, Німеччини та Великої Британії. Ми робимо все можливе, щоб наші громадяни і колишні місцеві співробітники змогли в найближчі дні покинути Афганістан. Однак обставини, за яких це може статися, зараз важко передбачити. 80 людей евакуйовано з Кабула українським літаком. Серед них 8 українців та громадяни інших країн, повідомив президент Володимир Зеленський. Тим часом британський прем'єр Борис Джонсон заявив, що ніхто не повинен визнавати талібів урядом Афганістану на довгостроковій основі. Він додав, що найближчим часом в країні швидше за все з'явиться нова адміністрація. У Барселону прагнуть поїхати все більше зарубіжних мандрівників. Туристична індустрія потроху відновлюється. Гостей міста, як і раніше, приваблює знаменитий храм Святого Сімейства, побудований іспанським архітектором Антоніо Гауді. Через антиковідні заходи церква деякий час не працювала і відкрилася в кінці травня. Кількість відвідувачів поки обмежена. У популярному парку Гуель ситуація така ж. Це дуже гарне місто. Ми добре проводимо час. Правда, не можна гуляти вночі, оскільки введена комендантська година, але проблема невелика. Комендантська година діє з 1 години ночі до 6 ранку. Бари і ресторани закриваються о 12:45, але вдень туристам є чим зайнятися. Більшість парків і музеїв відкриті. Тут відчуваєш себе вільніше, ніж у Франції. Що ще сказати? До того ж світить сонце, тому дуже приємно приїхати в Іспанію і побувати в Барселоні. У готичному кварталі із середньовічними будинками поряд стоять давньоримські споруди. Сюди приїжджає багато іспанців. Кількість іноземних туристів залежить від різних обмежень, правил авіаперельотів, а також від правил кожної країни. Але туризм відновлюється, і одночасно ми переосмислюємо майбутню модель цієї галузі в Барселоні. У Барселоні поки відкрилися тільки 60% готелів, і вони заповнені лише наполовину. Клієнтів у кафе теж не так багато, як було до пандемії. У 2019 році місто відвідали 12 мільйонів туристів, у 2020-му – тільки 3 мільйони 300 тисяч, а з січня по липень цього року місто прийняло вже 5,5 мільйонів гостей. Не просто спостерігати, а зануритися в гущу подій. Новий додаток доповненої реальності пропонує здійснити подорож в минуле на 60 років, в добу будівництва Берлінського муру. Користувачі на власні очі побачать події найнапруженіших днів холодної війни, коли над світом нависла ядерна загроза. 13 травня 1961 року жителі Берліна прокинулися в розділеному місті. Між східною і західною частинами почали будувати стіну. Додаток покаже знаковий епізод жовтня 61-го. Його назвали танковим протистоянням біля КПП «Чарлі». Із західного боку підійшли танки США з бульдозерними відвалами, щоб зруйнувати стіну. Зі сходу до кордону прибула радянська військова техніка. Можна використовувати смартфон або планшет, щоб сканувати підлогу в цьому залі, а потім додаток створює 3D-модель вулиць, де знаходився КПП «Чарлі». Танкове протистояння закінчилося після перемовин, але Берлінський мур все ж звели. Він розділяв жителів одного міста 28 років. Це вплинуло на Берлін і на весь німецький народ. Художник Т'єрі Нуар оселився біля стіни у західній частині Берліна у 82-му. Каже, що жити поруч з похмурою бетонною огорожею було важко. Проживши 2 роки прямо під стіною, я зрозумів, що поступово божеволію. Там нічого не відбувалося, були тільки прикордонники, які змінювали один одного.
У 84-му він почав розмальовувати стіну. У підсумку за 5 років його творчість розтягнулася на 5 кілометрів. Берлінський мур зруйнували у 89-му. Залишили лише невеликі частини, як нагадування про минуле.